Об'яснив. Ну, нормально. А воно все пиздец. Бачите? Я ж кажу, не куриця. Це подьобка якась, блядь. Це шове тут, не, серйозно. Да, це айкос. Ну, ви ж спрашиваєте сигарети, а їх треба сюди вставляти, понял? Ну, хоч попробували, що це? Та воно й не взагалі ніякий. Пока! Диви, ушла, блядь. Вона що, охуєвша вообще? Сука, заебала! Куда вона пішла опять? Ти що, кончена? Сюда йди, блядь! Быстріше, закат проебали із-за тебе! Та пиздец, блядь! Ще... Ти що, блядь, розворачуєш? Куда? Убери ці камні, блядь! Йо... Сука, в стекло камні! Давай, малиха, сідай, покатаю на своєму горбу. Вони вже не знають, куди тікати. Покаж бутилку. О, опять в лоба. Покажи, яка в тебе бутилка, потейта. Хороше начало фільму. Потейта і його бутилка. Нічого собі. Потейта безплатно сяде. Безплатно? В смислі? Да. Хто тобі сказав? Хто це тобі таке сказав? Тобто ти за 10 зрителей? Бідний мальчик. А... Ти подиви, який ствол ти йому продовбив. Поняв. Ти горлишко бачив? Блять, сука, киця. От я із-за цього й отказуюсь. Смотрите на це волосся, блять. Розове. Боже. Ой, диви, ти побрився. Да. А лучше не стало. Чо? Давай жити. Ти, блять, чо так довго собираєшся? Пиздец, нахуй. Ти ой, ти розова. Ти розова. А ти жирний. В смысле? Блять, це змиється, а це не уйде. Понімаєш? Чо це? Не поняв. Знаєш що? По крайній мірі ти мене в друге лобік цьомаєш. В смислі? Ай, короче. В друге лобік? Що? Чого, блять? Нічого. Я тебе в лобік? Посмотри, какое красное небо. В другий? Это я. Що ви ржете? Вот та чорна туча, это ти. Киця, блять. Заводь колісницю. А ну покажи глаза свої. Покажи. Красиві, правда? Я навожу на вас гіпноз. Зараз всі квартири, все імущество перепишуть. Я навожу на вас гіпноз. Все, смотрите глубже. Мені так руки трусяться. Богдан, стоїть задуматься, коли руки трусяться. Показала на нас. Кіть, я так срать хочу. Ти завжди срать хочеш. Дуже хочу срать. Шо? Це же злато! Бля, де вони взялися? Шо? Єбать! Не поняв. В смислі? Знають. Да, ми знімаємо їх. Що ти смущаєш журналістів? Зараз вона два слова в тексті не зв'яже. Піу! Блядь, киця, ти що, йобнута? Та закрий рота свого. Що ти, блядь, так і я хочу перша бути в новостях. Ти що, больна? Що ти робиш? Пізда. Що тобі звізда? Що происходит? Що з нею, блядь? Куда пішла, блядь? Опять паштет. Куда пішла, тупа, блядь, назад? Єбать, вона його знімає чи що? Кончена, блядь. Шо? Вона що, накурена, блядь? Що з кицей? Щось, походу, эти, друзі. Дивимося. Бо я тебе погано бачу. Смисля? За цього наш брак так продержався довго. Смисля? Бо я тебе так погано бачу. Поїхали мені очки виберемо, я тебе серйозно говорю. Щоб ми розстались? Що? Не бачу. Єбать, де вона цих приколів вичитала? Ти що, підписалась на який-то двач фось? На Хесуса. На Хесуса підписалась? Ти хочеш сказати? Хесус-кос. Ти хочеш сказати, що Хесус так смішно смішно? А знаєте, що то є шута? Революція якась. О, диви, він поняв, що треба піти познайомитися. Рижуха пустила соплі. О. О. Дівочки, а не буде ли у вас огня? Будет? Що йде? Диви, як в нього коленки подкосились. А знаєш, що йдуть, фотки розпечатують, несуть до бабок. Я сама лично присутствувала на такій процедурі. Диви, вже 1031. Кейс, диви. Що, не відкрив цей? Що, ні? Ёб твою мать. Ні. Я тебе зараз прокляну.
Диви, вже він попридімав. Вже 1050, диви. Що, вже косарь підписчиків в тебе. Яйця не болять? Ні, дивись. А довжні від страха. Дивись. Так, це все вже 1070. Більше косаря підписчиків. У мене на ноги красна нитка. До тебе за 5 минут підписалось 800 чоловік. Ти розумієш? Не завідуй. У мене красна нитка, значить, на ноги, 3 на руки і 1 на шиї. Поэтому я бессмертна. Да? Прикинь? Нихуя себе, не знаю, представляете? Извинись, Кетя. А він мене знає? Конечно, знає. А, ну если він мене знає, я извиняюсь. Я тебе тоже знаю, братишка. Братишка. Его мало зовут. Все братья, сестры. Там все дела. Мадам, мадам. Ой, пацаны, вы не курите? Нет. Точно? Ладно, кучерявый, отдыхай. О, покажи собаку. Нихуя себе, диви яка. Привет. Уазика резкого давай. Все, фугаса, я к нам. Работаем. Занимай. Плюс минет. Кто проиграл? Кытя. Плюс минетик сегодня. Шо? Піду сьогодні. От візьму і прийду в жопу. Потей, то жди гостей. Не поняв. Зараз не поняв. Ні, ну це класно, що ви так виглядите на 60 років. А ви в танки граєте? World of Tanks. Я не граю, я живу. В танку? В смислі? А, просто живете реал лайфом, да? Я живу життям. Ну, реал лайфом. Ну, реальна життя. А чого реал лайф? Real life – це real life, так? Угу. Ну і що? Ну і що, яка різниця? Ну для дітей. Яке відео робиш? Для а, кого? Та це влог, жизнений. Блоб? Влог. Влог. Влог? Відеолог, да. Відеолог? Ну... Ну влог. Жизнь знімають люди, поняли? Влог. Ендокринолог, да він. Лікар-ендокринолог, короче, патолог, патолог мікро... Організмів. Патолог і мікроендоролог, ага. Якось так. Господи боже, сходи до зубного, ладно? В смислі, чого? Нічого. Я думав, ти вже давно зуб полетів. Хуйня якась. Це морський котик. Якийсь котик, блядь, морський. Оце лучше, оцього свинка Пепа, нормально. Диви. Це не свинка, це єдинорог, алло. А, да? Блядь, ну ладно. Диви. Скільки можна в Золушку поїхати подивитися? Диви, який він кайфовий. Диви, ділаємо так. Том хуяндок, фокус. Опа. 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 Диви, а вона точно... Слухай, вона щось не позвала нікого. Подйом! Подйом! Єржан! Вставай! Піздець, їх нема. Кить, їх нема! Піздец! Що за фігня? Я сама їх візьму? Давай, заходи! Ага. Ну давай, заходь, звісим зараз. Коротше, що ти будеш? Що желаєте? Мені похуй, блядь, мене не обслужують. Могу сам себе обслужити. Я з ревізора. Мені насрать. Я їбал, мене сосали. Що? Мені похуй. Все, оцей блінчик? Який не ти? Блять, будеш тепер цей, я його рукою трону. Це не ти, це шинку і сиром. З вишнею сиром. Єбать, ти що, гониш, блять? Як я його тепер на місто положу? Все, тихо, зараз положу обратно. Тихо. Цей. Давай їх служим, Кетя. Та поможем людям. Все, я зараз прийду. Кетя, блять, мені поєбать, я могу, имею право. Пока. Встретимся в цьому. Ви, якщо хочете щось взяти, то беріть, заходьте, тому що нема жінки. Я не лице знімаю. Не переживай. Так, похавайте мене. Ні, не їсти, головне пробий. Там з тої сторони кади, поняв? Заходиш і береш. Хочеш, можу обслужити? Та ні, ну, якщо ви стесняєтесь. Ні, ні, спасибо. Самі можете брати, не пальтесь. Не раз так ділав. Водя! Що, йдем? Ти сюди. Що? Пошли, отдыхаем. Я пацанів сейчас жизни научу, Кейца. Что такое? Что, могу позволить? Я мэр цього города.
Запомни, потейта. Донат. Не понял. Нихуя себе! Ти що? Привет, ебать, дивись, ні хуя. Вони так не здоровались, не знакомі люди. Ти хто? Стой, куди поїхав? Стоять. Я. Ти хто? Стротом нахуй там. Фу, ти хто? Я з піони на велику хуярив до тебе, бля. Так. Потім до кафе того їбану. А потім за тобою тут. На велику? Дай, бай. Спортсмен нахуй. Ебать, ти жорстка. Як твій нік? Моя Дениска 007. Дениска 007? Да, да, да. Ебать, ты что, цей Джейсон Борн? Я вообще... Тихо, блядь, ты такие светки. Проблемы? Что? Да, мы вызываем проблемы. Кого вызываем? Что снимаем? Стримлю, а не снимаю. Хочешь снимаю. Популярной стать? Что снимаю? Ну ты же сама ко мне вышла. Можно вызвать тебя? Вызывай, я на улице. Я имею полное право снимать общественные места. Это не общественные. Это общественное место. Держу в курсе. Вызывай охрану. Вызывай охрану. Можешь поспорить? Да, давай, вызывай охрану. Ты на машине, да? Я жду. Вызывай охрану. Вызывай охрану. Давай, я жду. Только вас бух... Подружка и твоя там сестра кто-то еще, окей, девочка? Ну ты для меня девочка, потому что нет, ты малолетка, тебя... понимаешь? Чтобы меня учить жизни. Сколько тебе лет? 26. Тебе, видимо, лет 18. Обломись мне, 26. О, ебать, однолетка. Ебать. Ну ты тогда тупая для своего возраста, понимаешь? Слушай, ебу просто. Я разумный стоит. Не, ну серьезно, ты рассказываешь? Ты, Халим, о, я осуждаю, осуждаю эти выражения. Не трогай телефон. Я тебя не трогал, это раз. Во-вторых, не оскорбляй меня. Не оскорбляй меня. Ебало свое завали. На, подержи. Давай. Ты самая умная или что? Вызывай, да, полицию. Я серьезно, вызывай. Я вызову, не переживай. Вызывай. Хорошо, только ты чувствую, не снимешь. Меня пугает. Сейчас. Ну я стою, жду уже 20 слышишь, минут. Слышишь, я сейчас тебя с ноги выбью телефон, я не шучу. Давай. И это все! Шлюхи, завалите ебало и пошли нахуй. Шлюхи, завалите ебало и пошли нахуй. Шлюхи, завалите ебало. И пошли нахуй. Шлюхи, завалите ебало. И типа себе в карман. Понял? Да, прикольно. Блять, вашу мама вызвала, вы же дурики, блять. Набрал. Боже, блять, давайте ж пів города сюда з'їдеться, на стриме посвятиться. Цей Єржан, блять. Ёбаний в рот. Кстати, покажи Єржана. Ти там такий популярний в чаті, це тебе Єржан? Реально челіка звати Єржан. Прикинь? А дай мімасик. Ми твій цей, скажи, паспорт покажем по-любому. Да, надо. Ебать, тупо Ержан, серьезно. Я не шучу, ребят, кто там первый раз на стриме. Температура. Блин, она нас ждала, пока подъехал вот тот человек, подписчик. Привет! Снимаешь? Да, подошел, снимаю. Подошел человек, подписчик. Поздоровался с нами, мы с ним пообщались, мы вас даже не видели. На его фоне мы увидели, останова, что вы там что-то тусуете. Подошли к окну, просто помахали. И... Привет вам передали. И что вы там, блядь, и вы пришли? This what you hearing, listen. X gon' give it to ya. Fuck wait for you to get it on your own. Мама. X go. О, мама приїхала. Ви культурні, думайте важко. Скільки стоїть телефон? Ви там бухаєте, може хазяйку позвати? Ви все слышите или нет? Может, не вышло, я все, ну, блядь, да? Это, сука, ебать, в смысле? А что ты снимаешь, а? Mm-hmm. Пиздец, я с древнего века, с каменного века. Что mm-hmm. ты снимаешь, как я бухаю? Хоть похуй, что меня не видно, а ты на улице. Ты зашел в мое заведение. Пиздец. Чего, блядь? Зашел в заведение. Ты дышишь моим воздухом. Это пиздец. Ты харкаешь на мой асфальт. Ебать, да, да. Господи. Сидит частная территория, говорит. Она что, больная? Частная территория, дорога, даже город. Ты не отрицаешь, что селедью пахнешь. Боже, слава богу, мы не знаем, чем ты пахнешь. А чем это просто запах непередаваемый. В смысле? А ну расскажи. Бля, гамнокачки хоть раз в жизни стояли? В смысле? В смысле? Не понял. Вот я тоже вот нюхаю и не понимаю. Ну один я раз. Я человек? Ты же человек, у тебя есть паспорт. Как ты можешь такие запахи издавать? Я-то? Я один раз фугас пустил, тихо. Ты-ты-ты! Что ты от меня хочешь? Я спала 2 часа. Что? Что ты пиздишь? Ебаться будем сегодня. Не будем. Мне похуй, ебаться хочу и буду. Все.
Всі хочуть штани, а ти візьми і поїбись. І тоді ми побачимо. По твоєму поведінню. Понятно? Азік насру нахуй. О, туалет занят. Алло. Богдан Вячеславович, пульт охраны, оператор. Да, сейчас, секундочку. Алло. Все, мэру пора работать. Всем пока, до завтра. Солнышко спытаешь.